Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяли, ми зараз будемо говорити про політику. І для цього ми запросили до нас у студію політичного аналітика, кандидат філософських наук Олександру Решметілову. Доброго ранку. Дуже раді вас вітати. Пані Олександро, почнемо з вічних тем, тому що це дійсно на часі, про це говорять і не замовкають. Це, звісно, антикорупційний суд. І хочу почати здалеку, взагалі, от ваше ставлення, ваше бачення. Антикорупційному суду в Україні бути? Справа в тому, що в якому вигляді і що під цим соусом нам зможуть, скажімо так, запропонувати. Тому що, не секрет, що буває так, що ідея від початку, від зародку до її реалізації може бути видозмінена на невпізнаваності. Ось думаю, що ситуація з антикорупційним судом може бути насправді такою. Перше, ви знаєте, що вже в стінах Верховної Ради було декілька законопроєктів, і жоден з них не отримав схвального відгуку Венеціанської комісії. Повністю, що він задовольняв, скажімо так, Захід. Другий момент, є декілька альтернативних законопроєктів, тому що крім ініціативи, яку вніс президент, тому що він, ви знаєте, перехопив начебто цю ідею і вніс її як першочергову, як президентську ініціативу, вона мала бути розглянута якомога швидше. Взагалі-то зазвичай такі моменти вони пришвидшують розгляд, тобто усувають усі ті перепони в голосуванні, які можуть, скажімо так, ви знаєте, що законопроєкти при бажанні спікера можуть знаходитися, скажімо так, в стані чекання, на паузі досить довгий час. Але якщо це ініціатива президента, в принципі, це прискорює, тому що це як першочерговий законопроект, ініціатива. Але і це не допомогло. Другий момент під колективним тиском Заходу, я думаю, що це питання все ж таки не піде з порядку денного, і його будуть так чи інакше ставити. Ви ж знаєте, що і безпосередньо така структура, як МВФ, наголошує на створенні антикорупційного суду, на потребі створення, тому що, скажімо так, загально колективний Захід хоче розуміти і контролювати, куди йдуть гроші. Тому що просто так, вже, знаєте, сліпої довіри до України, такої вічливої довіри, її вже все менше. І тому намагається все одно добудовувати ось цю паралельну вертикаль антикорупційну. Проте, я думаю, що президент все одно буде намагатися, якщо вже і піде на те, щоб створювати антикорупційний суд, то все одно з контролем, з важелями впливу на новостворений антикорупційний суд. А я безпосередньо все одно вважаю, що ця ідея, по-перше, вона є дискусійною, суперечливою, тому що ви знаєте, що в нас на рівні Конституції прописано, що заборонені будь-які спеціалізовані суди. А антикорупційний суд є одним зі спеціалізованих судів. Тому тут ще потрібно було взагалі-то почути висновок Конституційного суду, дізнатися, як вони на це дивляться. Проте ми бачимо, що це не перша ініціатива, яка суперечить взагалі якимось пунктам Конституції. І вже були випадки, коли просто закривали на це очі. Я думаю, що якщо йти за цією логікою, то потрібно тоді створювати різні галузеві тоді будуть суди окремо для якихось мілких крадіжок, окремі для якихось там будь-яких моментів. Тобто всі суди насправді мають бути антикорупційними. Тут саме по собі це нонсенс. Ось ці для корупційних, а ці для некорупційних справ. В принципі, на сьогоднішній навіть день є всі умови для того, щоб розгляд справ зі складовою з питань корупції розглядалися в усіх судах і швидко виносилися рішення. Для цього окрема структура створюватись не потрібно. Єдине, що хочу сказати, вже лунає багато ініціатив, тобто йде такий пошук альтернативних варіантів. Ви знаєте, що пропонував, наприклад, Юрій Віталійович, генеральний прокурор, щось створити на кшталт суду при НАБУ. Були пошуки ще якихось альтернативних варіантів. Тобто я думаю, що зараз і на Банковій, і в стінах Верховної Ради все ж таки був перемовний такий процес. Як його, знаєте, під яким соусом його все ж
ж таки прийняти, щоб і собі не нашкодити, і начебто створити картинку, що щось відбувається, і заспокоїти, в принципі, Захід. Ось, якщо буде щось знайдено принципово нове, я думаю, що ми отримаємо доповнене. Якщо ні, то підуть по тому все одно по тій колії, яка вже так вибудовується, проте ви ж бачите, без бажання, і тим паче, що і голосів під цю ініціативу небагато. Тобто це, на вашу думку, і є той процес затягування, про який говорять там багато хто з народних депутатів. Зокрема, здається, вчора Роман Семенуха сказав про те, що це все таке затягування процесу, тому що вже стартувала така внігласне президентська і парламентська кампанія, і тому, власне, можливо, цим зумовлено навіть вибір того соусу, під яким подати. Чи ви з цим не пов'язуєте? Що 18-й рік, насправді, він передвиборчий рік. Тобто в нас, в принципі, залишається рік до президентських виборів, потім парламентських. Весна президентські, осінь парламентські. Тому, насправді, ось такий стан речей з примсмаком виборчого процесу, він постійно буде. Він, в принципі, нікуди і не дівався. Ми постійно живемо в стані такої політичної турбулентності. Єдине, що вже все одно до кінця, скажімо так, вже йде каденція парламенту, 8-ме скликання, воно вже свій екватор пройшло, скажімо, і все одно. Зазвичай... Пані Олександро, я прошу вас поставити кому, тому що в нас зараз на зв'язку є Віктор Чумак, народний депутат позафракційний, який є членом комітету із запобігання та протидії корупції. Пане Вікторе, ви чуєте нас? Доброго ранку. Да, чую, да. Вітаю вас, дякую, що долучилися до нас. Ну, розкажіть, власне, про те, чим закінчилося засідання комітету, який висновок стосовно антикорупційного законопроекту про антикорупційний суд виніс комітет? Ви розумієте, наш комітет не є головним для визначення долі цього законопроекту. Ми другий після комітету з правової політики і правосуддя Князевича. Ми розглянули і дали, як на мій погляд, достатньо такий, знаєте, збалансований висновок. Ми просто-напросто пропонували прийняти проект закону в 7440 президентський за основу з врахуванням зауважень і рекомендацій Венеціанської комісії. Тобто вже в першому читанні зробити його нову редакцію на засіданні Верховної Ради. Але я не знаю, хто у вас в студії, але там є слушні думки. Цей законопроект просто нікому не потрібен, розумієте? Його ніхто не хоче приймати. І тому комітет з правової політики і правосуддя Князевича навіть не приступив до його розгляду, навіть не почав його розглядати, навіть не почав про нього говорити. Говорити про те, що він буде скоро прийнятий цей законопроект, ні, він не може бути навіть в цьому місяці навіть розглянутий. Як би там не видавав президент своє величезне бажання, щоб цей законопроект був прийнятий. Тому це, знаєте, імітація з боку влади, з боку президента щодо необхідності прийняти цей законопроект у цей суд. Це прекрасно вже бачать і громадяни в Україні, і громадські організації, і міжнародні наші партнери. Пане Вікторе, на вашу думку, що ж тоді конкретно гальмує розгляд цього законопроекту, поставити його на голосування? В чому причина? Якщо так, більш чітко сформулювати. Дуже просто, дуже чітка причина. Президент не хоче бачити нормальний, незалежний антикорупційний суд. Я вас зрозуміла. Дякую вам за ваш коментар. З нами на зв'язку був Віктор Чумак, народний депутат, член комітету із запобігання та протидії корупції. Пані Олександро, ви постійно кивали і погоджуєтеся з думкою. Насправді, ще раз, давайте так, щоб це було вже зрозуміло усім нашим глядачам. Насправді, головною перепоною на шляху прийняття, розгляду, поставлення на порядок денний взагалі і плідної роботи по питанню антикорупційного суду є безпосередньо президент, який сам начебто вносить ініціативу в стіни парламенту, проте настільки неохоче, що робиться все можливе для того, щоб воно і не реалізувалося ніколи. Тобто, насправді, є певна імітація бурхливої діяльності, але ніякого бажання, політичної волі, сприяння цим процесам немає. Якщо навіть буде створена ця структура, то, скоріш за все, знаєте, як то кажуть, з
усіх причин, але крім сприяння цьому. Тому що якби Захід ось цим поршнем не протискував цей момент, його б не було взагалі. Тому що останнім часом, так чи інакше, це певні все одно, якщо вже не торги, то навіть шантаж іде зі сторони Заходу, що ви, будь ласка, створіть ось цю, скажімо так, добудуйте цю антикорупційну вертикаль, а ми вам тоді дамо гроші. А так як все одно гроші нам потрібні, і ви знаєте, що все одно в лютому, ось 12 числа має приїхати вже місія МВФ, почнуться нові перемовини. І так чи інакше, знаєте, як то кажуть, хіба хочу, мушу. Ось, скоріш за все, ось виходячи з такої логіки, можливо, будуть рухатися. Проте давайте не забувати, що все одно цей тиждень, при тому, що він є пленарним, він досить пустий і рідкі в нас трибуни, немає багатьох депутатів. Хтось поїхав за океан снідати з паном Трампом, хтось ще в якихось справах відсутній, хтось, можливо, хворіє, ви знаєте, ситуація важка в країні з вірусними захворюваннями, маса варіантів, але все, що завгодно, аби тільки не працювати. Ну, власне, так, от тема, про яку ви зазначили, вчора навіть достроково закінчилося засідання, тому що не вистачало народних обранців в залі засідань. Але тут так тезово багато чого заявили. Хочеться от поговорити про візит МВФ місії. Чого чекати відповідно від цього візиту? І в контексті цього, от мене цікавить ваше бачення. Президент прекрасно це все усвідомлює. Прекрасно усвідомлює також, що будуть говорити про те, що він затягує процес. Але тим не менш, чи не намагається він таким чином ніби показати перед Заходом, що ну от я ж намагаюсь, я там щось роблю, але ну нібито парламент цього не хоче. Він так виграє? Тобто, можливо, він якось все ж таки розташує до себе Захід довіру до себе чи ні? Це гра в гарячу картоплю, це перекидання відповідальності, не більше. Знаєте, другий момент щодо місії МВФ. Ну, давайте розуміти, що глобально цей процес, перезапуск процесу з перемовин з МВФ можна вважати перемовини президента з Крістін Лагард в Давосі. Тобто вони основні такі моменти все одно окреслили. Те, що зараз приїде до нас в лютому місія в Київ, це технічні моменти. Це просто елементарно вже технічна робота, про що домовляться, про сроки, чи буде, чи не буде. Тому що ви знаєте, що останні транші вони були на паузі, тому що ми не виконували свою частину зобов'язань. Чи зможемо ми знайти знов-таки, скажімо, точки дотику або спільний знаменник з МВФ? Подивимося. Треба для початку розуміти, чи зможуть наші парламентарі, по-перше, відпустити вже пані Гонтареву, під це потрібні голоси. Друге, призначити повноцінно пана Смолія, тим паче, що він виконує обов'язки. Єдине, що йому все одно потрібно вже не в статусі його, повноцінно зайти в свій кабінет. Саме один з моментів це і для місії МВФ, тому що, ви розумієте, має бути повноцінний підпис очільника Нацбанку. І ось ця ситуація, скажімо так, коли в нас номінально немає очільника більше року, це навіть більше, це неприпустимо. Але під це знов-таки потрібні голоси, і ви знаєте, що кожне голосування – це довгі перемовини, вмовляння, кулуарна робота підкилимна. Тому, скоріш за все, можливо, там будуть якісь торги і пакети, так звані. Коли ви нам це голосуєте, а ми вам те голосуємо, тому що, ви знаєте, повноцінно в коаліції своїх сил не вистачає, постійно потрібно з кимось домовлятись навіть в таких питаннях. Можливо, об'єднають з питаннями ЦВК, тому що ви знаєте, що зараз ще на порядку денному це має бути кадрова зміна в Центральній виборчій комісії, там має бути проголосовано 13 членів з 15, подано вже 14, а можливо буде і 16, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній момент не подали кандидатури від опозиційного блоку. Одну, дві, скільки там зможуть домовитися, проте їх взагалі ще немає. Якщо їх додадуть, то ви знаєте, що буде, скажімо, як конкурс на весіллі зі стільцями. Стільців буде менше, ніж кандидатів. Тому може бути така ситуація,
відбувається, що знов-таки спочатку анонсують присутність, наприклад, опозиційних депутатів. Ви знаєте, що «Батьківщину» спочатку не вносили, ось опозиційний блок під питанням. Але насправді, знаєте, проголосують тих, кого потрібно. А кого потрібно? 6 чоловік від БПП, 5 чоловік, здається, від Народного фронту, по одному від «Самопомочі», радикалів, «Волі народу». Ну і подивимося, що там буде з опозиційними силами, але це все одно так звана ЦВК на двох, або навіть ЦВК на одного. Скажімо, ЦВК імені президента знов-таки, бо вона буде зовсім ручна і прогнозовано керована. ЦВК не стане, скажімо, таким органом, до якого буде довіра, тому що, в принципі, ще на етапі, ви бачите, відбору кандидатів вже стільки всього, скажімо так, всплило негативного, що вже, скажімо так, кидає тінь на переобрання ось цих кандидатів. Зрозуміло, що минулий склад, він був дискредитований, тому що, по-перше, перебрав повноваження, по-друге, багато рішень було таких дискусійних, тому вже потребувало оновлення. Але ми бачимо, що все одно це буде такий знов-таки кишеньковий орган, такий ручний. І це знов-таки ставить під питання незбалансований, немає квотного представлення все одно від сил, фракцій, представлених в парламенті. Обирають їх на 7 років. Тобто це люди, які 7 років, а це, скоріш за все, 2 політичних цикли, тому що це буде не лише перегони 19-го року, а можливо і наступні, якщо все буде нормально за планом. А якщо буде така тенденція, як з цим ЦВК, коли вони по 10 років сидять, то може ще й більше. Подивимося. Тому це досить відповідальна така місія, і від того, як приймуть і кого туди посадять, хто буде рахувати голоси виборців, буде залежати в багатьох моментах фінальний підсумок перегонів. Пані Олександро, тобто я правильно вас розумію, насправді в будь-якому випадку результат там, навіть якщо буде обраний один кандидат від опозиційного блоку, в принципі, це ніяк на картину не вплине, і це вже в принципі така програш. Давайте розуміти, опозиційний блок все ж таки, він може подобатися, не подобатися, 3-я за чисельністю фракція в парламенті. Якщо ми дивимося за логікою, як собі, скажімо так, себе не образили і БПП, і Народний фронт, то в принципі це мало бути 2-3 кандидати від опозиційного блоку для того, щоб це було збалансовано і представлено за чисельністю. Тому що «Батьківщина» 20 людей, маленька фракція, одна людина. Радикали, маленька фракція, 21 депутат, там одна людина. І опозиційний блок, який в декілька разів більше, все одно ще й під питанням, чи буде одна людина. Єдине, що треба розуміти, що на законодавчому рівні це не прописано, в якій пропорції, в яких квотах має бути. Тому, в принципі, чому так і за такою логікою рухається президент? Тому що, знаєте, все, що не заборонено, дозволено. І за таким принципом пішов президент, він зміг і намагається нам якомога краще для себе умови створити. Але за тією негласною логікою, за навіть моральною логікою, якщо так рухатися, завжди в усьому світі опозиційні сили, вони контролюють і стримують владу від, скажімо так, глобальних помилок. Давайте так. Вони дивляться, щоб не було узурпації влади, щоб було все вірно, тому що ось цей баланс, сьогодні ти при владі, завтра ти в опозиції. Ніхто в жодній країні демократичній не утискає опозицію. А в нас ми бачимо, що, по-перше, немає закону про опозицію, і навряд чи 8-ме скликання взагалі його буде розглядати. Тому і прав опозиції ніде не зафіксовано і не прописано. Ось ми розмовляли з паном Чумаковим, він би вам підтвердив. Взагалі-то комітети мають, частина комітетів відходити до опозиції. В цивілізованих демократіях це і бюджетний комітет, і комітет зі свободи слова. Такі ключові комітети. Саме за ними зазвичай слідкує опозиція для того, щоб знов-таки не було перекосів. Тобто були ось ці стримування і противаги від глобальних помилок. Зі стримуванням і противаг у нас взагалі з цим цією системою у нас дуже погано. Це має бути так. Пані Олександро, ми зараз вимушені перервати розмову, тому що в нас за планом новини в ефірі телеканалу АТR. Софія Абляєва розповість про найголовніше і останнє, що ми знаємо, а потім ми повернемося в студію і продовжимо нашу розмову з Олександрою Решмеділовою. Дочекайтеся.